Чеськ, інших борщів. Сьогодні має свій сучасний аеромобіль, значить, з допомогою фондів. І я думаю, ми, окомплектувавши їх, підготовивши відповідні кадри, ми зможемо своєчасно доїжджати, надавати допомогу. Безумовно, десь на перспективу у нас є бачення про те, що нам треба, так як по державі, якщо ця програма буде затверджена, це створення госпітальних округів. Але я хотів би, щоб ми розуміли одне, і це писали всі наші газети. Ми не будемо закривати центральних районних лікарень. Це неправда. В кожному районі, адміністративній території, де діється центральна районна лікарня. Її структура – це є питання, яке сьогодні ми працюємо. Чи доцільно там тримати в районі два акушерських відділи, а в нас є в п'яти районах така ситуація. Ми вважаємо, що це недоцільно. У нас є в п'яти районах, де ми тримаємо відділи.